На сході Польщі 20 тисяч вояків із 9 країн НАТО проводять спільні навчання під назвою «Дракон-24». За участю танків відпрацьовують захист від можливого нападу Росії. Як відбувається злагодження військ, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька. Вуличні бої та захисні операції в окопах. Навчання НАТО тепер проводять за сценарієм війни Росії проти України. До повномасштабного вторгнення вважалося, що рити траншеї – пережиток минулого. І нові війни – це вже більше про сучасне та технологічне. Та реальність виявилася іншою, ніж прогнозували. Від початку війни в Україні такі навчання стали значно серйознішими. Це стосується і верхівки, і рядових солдатів. Бо всі розуміють, що це головний елемент, що ми повинні бути готові захищати нашу територію і територію наших союзників на східному фланзі. У цьому вишколі беруть участь 9 країн, серед них США, Британія, Литва і Туреччина. Польща не лише стала полігоном для відпрацювань, але й очолює операцію. За сценарієм, Росія вторглася на схід країни з двох боків – анклаву Калінінграда та Білорусі. Це свого роду тактичний екзамен для НАТО. Чи готовий Альянс відбити напад на самому його початку? Досі ми перебували в епосі низької інтенсивності. Співвідношення сил було на нашу користь. Але зараз ми бачимо, що розпочався новий етап. Тепер це не буде боротьба між сильним і слабким, а між сильним і сильним. З тими самими технологічними можливостями, тією самою інфраструктурою. Це те, що ми відчуваємо, коли тренуємося. І ми беремо до уваги все різноманіття загроз, які існують з 2022 року, а також за останні 5-6 років в інших частинах світу. Ось польська зенітна система ППО відстежує ворожі дрони. Також на цих тренуваннях можна побачити вже добре знайомі українським військовикам американські танки «Абрамс» та бойові машини «Бредлі». «Дракон-24» – це перевірка військ союзників на сумісність та ефективність. Вони проводять операції на землі, у повітрі, на морі, а також і в кіберпросторі. А окрім вояків НАТО, до навчань залучили навіть чиновників з місцевих адміністрацій, щоб якомога ближче відтворити реальні події. Навіть несправність транспорту теж прописані сценарієм, щоб перевірити винахідливість екіпажу. Коли ми тренуємося у США, то робимо це лише з іншими американськими підрозділами, а отже, знаємо і розуміємо обладнання. Воно дуже добре працює, але коли ми переїжджаємо і тренуємося з різними партнерами, то маємо бути особливо креативними. Як говорити, як спілкуватися між собою, як використовувати їхнє оснащення разом із нашим, щоб досягти бажаного ефекту. Ми вивчаємо, як воюють інші держави і як ми усі разом можемо воювати краще. Краще бути одним цілим. Одним із етапів вишколу було перекидання військ через Віслу. Це найбільша річка басейну Балтійського моря та Польщі. Під прикриттям авіації техніку та людей доправляли через плавучі мости та машинами-амфібіями. А потім вояки здійснили марш-кидок на відстань 300 кілометрів. Гусенична та колісна бронетехніка на дорогах країни уже нікого не дивує. Ми не робили такий величезний перехід бронетехніки з 1996 року, а зараз це відбувається серед багатонаціонального війська. Тому для нас це особливо цікаво. З точки зору мого підрозділу, це дає змогу нам використовувати наші транспортні засоби на межі можливостей. Наші бойові танки не часто проходять 300 кілометрів поспіль. Такого роду тренування під час 75-ї річниці НАТО є дуже важливими, оскільки це наша спільна гарантія збереження миру та безпеки в Європі. Ми показуємо світові, наскільки ми сильні. У НАТО Росію вважають найбільшою загрозою Альянсу. Саме тому більшість військових маневрів проводять саме на східному фланзі. Злагодження «Дракон-24» відбувається в рамках ширших навчань «Стійкий захисник». Вони наймасштабніші з часу закінчення холодної війни і триватимуть до кінця травня. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.